почали акцію проводити? Світлана, до 7 лютого проводити, відколи почали? Два місяці приблизно. Так, ми напередодні, десь кінець листопада, по-моєму. Якщо президент новообраний не прийде, не зголоситься прийти на ваш форум. Так, це план Б. Розкажіть про нього. Да, будь ласка. Ну, ми довго думали, ми розуміли, що це ймовірний варіант з огляду на те, що чомусь от українські політичні лідери не надто хочуть прямого спілкування, чи то з журналістами, чи то з громадськістю загалом. І, власне кажучи, в нас є план Б, форум за будь-яких обставин відбудеться, але в такому разі ми будемо ставити ось ті самі запитання про розвиток країни, а надзвичайно фаховим людям, експертам, які мають чіткі програми і можуть щось запропонувати. І, власне, ми тоді запропонуємо президентові, якщо йому нічого сказати українцям, повчитися у цих людей і, очевидно, щось взяти для себе з тих ідей, які будуть висловлені в ході цього форуму. Тобто ці питання все одно будуть поставлені, але будуть поставлені експертам, і на них будуть дані відповіді, можливі варіанти, яким чином, власне кажучи, можна розвивати країну, яким чином рухатися для подолання тих проблем, які є сьогодні. Я можу сказати, що ми всі знаємо ціну обіцянкам політиків, але Юлія Тимошенко у прямому ефірі, в мене була така можливість задати це питання, детально пояснивши, що це буде незалежний майданчик, що ніяка команда президента чи секретаріат не буде мати відношення до сценарію, що це буде нелегкий майданчик, що там будуть задаватися питання, які хвилюють людей, і люди захочуть почути не декларації, план дій реальний. Вона підтвердила, що вона там буде. Від Віктора Януковича, як другого фіналіста, було декілька відповідей від його представника Юрія Мірошниченка. І в останній ефір я був знову на ток-шоу і маю публічну згоду Анни Герман, яка гарантувала, що Віктор Федорович обов'язково прийде на такий форум і дасть відповіді на питання, які турбують нових громадян. Тому я сказав про те, що я людина публічна і зроблю цю інформацію достовірною, тобто доступною всім. Тому я виконую те, що обіцяв. Тобто ми отримали такі гарантії, я б сказав би, участі президента. Але будь-яка команда, яка прийде до влади, не може не розуміти, що почати своїх 100 днів, уникнувши очевидної ініціативи, про яку вже знають не тільки в Україні. Ми дізнаємося, що, скажімо, там журнал «Спігель» в Німеччині, ряд видань в Британії вже писали про цю ініціативу громадянського суспільства, тому що наші політики люблять говорити, наскільки важливо розвиток громадянського суспільства. І тому така ідея привертає увагу світової спільноти. І, звичайно, ми допоможемо спільноті. Ми вже переклали цей лист англійською мовою і розповсюдимо його по всіх каналах, а це багаточисельні канали, які з'єднують українське громадянське суспільство з рештою світу. Якщо немає охочих, дозвольте ще одне запитання поставити до пані Вікторії Сюмар. Трошки відійду від сьогоднішньої теми. Вочевидь, сьогодні о 20-й годині не відбудуться теледебати такими, як вони мають відбутись. Можливо, буде одна лише дієва особа в них задіяна. Скажіть, будь ласка, що втрачає українець від того, що, вочевидь, вона прийде, він не прийде? Що втрачає українець? Звичайний виборець. Ну, скажімо так, це не будуть дебати, зрозуміло, це не буде дискусія, і українець просто не побачить різниці між двома основними кандидатами. Да? І в такій ситуації, про який вибір може йти мова, якщо люди фактично не мають можливості сьогодні зрозуміти, а чим курс одного кандидата відрізняється від курсу іншого. Тобто, насправді, ми приходимо до висновку, що, як українські політики закликають, голосування відбуватиметься серцем, бо розумом там розуміти нема чого. Да? Як казав мій колега Сергій Рахманін, це етичний вибір. Комусь подобається він, комусь подобається вона. Але от дискусії щодо того, як варто рухатися країні, що варто робити в найголовніших сферах в економіці, в зовнішній політиці, у судовій реформі і у багатьох надзвичайно важливих питань, які сьогодні реально турбують людей, ну, ми не знаємо, нам кандидати про це не кажуть. Та? Вони кажуть про те, хто з них ефективніший, а хто з них більш корумпований. Оце, напевно, основна втрата сьогодні українців.
Якщо дозволите, я скажу свою думку з цього приводу. Я вчора був на телеефірі на першому каналі, де представники штабу Януковича відверто казали, що він не прийде, тому що ну, йому нема з ким говорити. Але вони забувають, що вони говорять взагалі і живуть в цій великій політиці не для того, щоб говорити там чи зустрічатись. Це їхня особиста, у них після 8 години вечора можуть робити все, що завгодно. Вони зобов'язані це зробити. Навіть якщо це не написано в законі, вони просто зобов'язані заради своїх виборців чи тих, яких ще можна переконати, стимулювати до все-таки до життя в цій країні, до от цієї ентропії, яка розповсюджується, якось зменшувати її. Бо вони лікарі певною мірою. Це менеджери лікарі, які зменшують проблеми. А вони нагромаджують. Якщо політик приходить до влади, розуміючи, що йому немає що сказати своєму виборцю, причому в незручній ситуації, бо дебати це дійсно, ну, я думаю, що тут нічого не змінить суттєво, так би мовити, в розстановці сил. Бо ну, ми бачимо карту, і вона з 2004 року, на жаль, не змінилася, карта розподілу політичних голосів. Але тим не менше, вони мусять це говорити, бо бути президентом – це величезна ну, відповідальність, тобто кожен день будеш стояти перед важким питанням, дати гроші сюди чи сюди, прийняти цей закон або послати, зробити цю відставку. Це завжди вибір. Якщо людина не готова прийти і зробити вибір заради своїх громадян, ми на початку гниття. Гниття починається саме з першої голови, ще до виборів, коли вони приймають рішення, ухвалюють, не йти на дебати. Тобто, якщо б в нас було суспільне телебачення, да, яке нам обіцяли, ці дебати мали бути просто інструментом впливу суспільства. А оскільки всі канали комерційні мовники, то вони продають ефіри, продають можливість протягом години говорити у зручній аудиторії. Я був ведучим програми перед першим туром, так в мене відбулись такі 10 з 18. Інші кандидати просто не прийшли. Або казати так, 10 наших журналістів. Оце така свобода слова. Дебати – це останній шанс побачити змагання програм. Бо все-таки там, думаю, що в очі вони не будуть говорити ті бздури, ті дурниці, які їхні штабісти поширювали по Україні. Тут є можливість почути, що ви думаєте про податкову систему, що ви думаєте про зовнішні орієнтації, що ви думаєте про подолання корупції і так далі. Якщо ми не побачимо, це дуже поганий сигнал для суспільства. Дуже поганий. Тобто ми починаємо на 2004-2005, на початку року, ми починали з певним відчуттям змін, яких не стало, на жаль. А тепер ми розуміємо, що буде погано, а буде ще гірше. Оце, на жаль, сигнал для суспільства. На жаль, закон це не може. Це не закон, це відповідальність. Є ж етика, але є відповідальність перед людьми. Я думаю, що в даному випадку жодним законом ми не пропишемо, що мати має любити дитину, а політик працювати для цієї держави. От, це просто відповідальність.